щоб українці допомогли розвалити імперію. Висновок. Нам зараз бракує протягом 30 років формування визвольних рухів в Російській імперії, які, по суті, були б антиросійськими. Нам цього бракувало. Значить, потрібно про це говорити, підштовхувати державу, бо ми з вами ну, не сформуємо реальне військове з'єднання там, з башкирів чи з якутів. Але, ти ніби в верстці сидиш в мене є якраз в верстці. Є башкорти, вже є башкорти. Ти розумієш, що... Це не Скрипін, це синхронізація називається. Тому що... Ми думаємо в одному руслі. Так, так. Реально є башкорти, є загін башкортів. Давайте перестрибнемо через один пункт і покажемо, тому що вони є. І вони називаються не башкіри, а вони називаються башкорти. І вони, і власне там будуть замилені обличчя, але це є. І Україна тут працює. Якраз в цьому напрямку Україна працює. Тому що це називається башкорти, є цілий загін башкортів. Ти знаєш, смішно це, не смішно. Іронія долі, не іронія долі. Мені, ну, в принципі, це зрозумілі речі. Ну, ще це не іронія долі, це серйозні речі, тому що коли зараз приїжджають там тувінці стріляти в українців, я постійно нагадую, що чекайте, в 80-х роках саме вперше в Туві, або Тива, правильніше може називати, були антиросійські заворушення. Різали там росіян. Реально, дорогенька, я тобі скажу, що там їх ріжуть і досі. І Тива набула статусу Союзної Республіки в 45-му, в 44-му році. Тобто це остання республіка, яка долучилася, потім її зробили автономною республікою. Але там досі більшість є Тива, ну, тобто тувінці, які не люблять росіян. Вони їх, ну, в принципі, зробили ну, найбіднішим регіоном, з найбільшою там криміногенною ситуацією. Це просто треба віддати належне статистиці елементарній, так? Але вони їх ненавидять. І Шойгу, який є міністр оборони так званої Російської Федерації, з так званим президентом Путіним, він з Туви, тобто він з міста Кизил. І це не треба забувати. Чому? Тому що воно десь вилізе, рано чи пізно. І Шойгу може бути носієм того самого, не знаю, там, ножичка важливого, який ніколи не служив в армії, але є міністром оборони. Ну, хто знає? Ми ж нічого не знаємо, ми тільки припускаємо, ми ж українці, ми ж нація сплячих янголів, ми чекаємо, що все відбудеться само собою, як писав Густав Водичка, пам'ятаєш? Але ми можемо навіть зараз сенс, який ми проговорюємо, українці ж це мережева нація, хтось може взяти, наприклад, відразу в дії. Це дуже що небезпечно. Значить? Це дуже небезпечна нація. Це дуже прикольно. Якщо військове з'єднання може лише під гідою держави зробити, але тивінські словники, наприклад, якутські словники, книжки можна редагувати і вже випускати. З нашими сенсами, з нашими змістами, але їхньою мовою. Абсолютно. І це дуже важливо. До речі, не лише про якутів, тивінців, а ще про два етноси, як мінімум, про які забувають. Донців і кубанців.